сьогодні публічні кадрові слухання на тимчасовій комісії кадрових питань. Привід – це обговорення кандидатури на Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства Лутюка Дмитра Вікторовича. У 2014 році 2 липня наказом по Державному агентству лісових ресурсів був переведений директором Володимирського лісгоспу, де я працюю по сьогоднішній день. Так склалося, що пройшли певні зміни в підборі кадрів, які стосуються лісового господарства, і сьогодні присутні на обговоренні громадської ради, висуваючи свою кандидатуру далі на посаду, вакантну посаду директора Володимирського держлісгоспу. У мене питання теж немаловажливе. Ваше ставлення до громадських організацій, взагалі до громадськості в цілому? У мене ставлення позитивно, тому що має бути постійна співпраця між громадськістю, між владою і державним підприємством, зокрема лісгоспу. Інакше виходу немає. Буквально декілька днів назад ви збирали підписи для того, щоб підтримати квартирку. Тобто поясніть цю ситуацію, чому ви так швидко перефарбувалися? Значить, дивіться, яка ситуація хоче? Ви правильно сказали, значить, це було засідання після наради, чи було засідання ради директорів. Є директор, так? Звісно, значить, кожен директор має право. Значить, ми зібралися і кажемо, що умовно збирають абсолютно всі підписи. Так? І ветерани галузі є, так? І громадські організації збирають, і інші члени суду збирають. Так? Ну чого лісівники? Приказом порядку. Ніхто не приказував. Я вам відверто. Які плани по розвитку, наприклад, от ви гарно сказали, переробка виробництва пелет. Що ще планується максимально, тобто зайнятися переробкою тої сировини, яку ви вирощуєте? Може будинки на Польщу, то же саме. Тобто максимально використовувати ту сировину і подальші переробки. На мою думку, лісгоспи не повинні займатися переробкою. Вони повинні займатися вирощуванням. Зібрати насіння, висіяти, доглянути, заготувати і дати, що товар готовий в виді круглого лісу для переробки бізнесу. І хай бізнес переробляє, там більше продуктивність праці краще, відповідальність краще, є краще обладнання. Хочу вас привітати. Одностайна підтримка лісової комісії, тому успіхів. Дякую. Ми свої рекомендації надамо голові адміністрації, він прийме своє рішення.